Всім привіт, мене звати Іра Симчич, і сьогодні на моєму каналі нове відео. Я вирішила зняти відео на тему «Тренди з Інстаграм». Як ви знаєте, то тренди нам диктують дизайнери, їхні покази, їхні колекції. І відео з такими трендами я теж обов'язково знімлю, але сьогодні вирішила поділитись з вами саме трендами. Звичайно, не всі, деякі з них теж були представлені у дизайнерів, але максимальної популярності вони отримали саме в Інстаграм. Блогах, на картинках в Пінтересті, просто в блогерів. І такі елементи стилю стали суперпопулярними цього літа, і їх, в принципі, можна одягати і осінню, цієї осені. Тому давайте без лишніх слів, і хоча я так вже багато не говорила, переходимо до самого відео. І перше, про що я хотіла поговорити, це будуть кольори. Мені здається, всі помітили, що в Інстаграмі максимально багато відтінку лимонного, лаймового, дуже світло-лаймового, такий лавандовий, ліловий, фісташковий колір. Такі відтінки часто зустрічалися у брюках, ковтинах, боді, топах, кардиганчиках. Я пропоную вам такі відтінки одягати у виді світшота, у виді светра. Такі ніжні відтінки лавандового чи того самого лимонного дуже будуть гарно виглядати в поєднанні з темно-синіми джинсами, в поєднанні, наприклад, з чорним піджаком, чи можна поєднати з бежевими відтінками і зробити такий акцент на такому ніжному відтінку. Тому, я думаю, цієї осені не треба купляти все сіре, все темне чи коричневе, а можна погратись із такими от приємними, досить літніми відтінками. Наступний тренд з Інстаграму – це кардигани. Але не такі кардигани, як ми бачили, наприклад, в серіалі «Пліткарка», коли вони максимально облягаючі, тоненькі, одягаються поверх сорочки. Навпаки, цього літа були дуже популярні і продовжують бути популярними масивні кардигани з грубої в'язки, з великими гудзиками, з V-образними вирізами, з круглими вирізами. Будь-які інтерпретації, він може бути прям супер-оверсайзовий і одягати його теж на футболку, на сорочку. В принципі, можна би було. Але найцікавіший варіант, який мені особисто найбільше подобається, це просто на оголене тіло, навіть якщо це буде якийсь великий виріз, поєднатися також з золотими прикрасами, як я, в принципі, і роблю, в мене є такий кардиганчик. Якщо влітку на оголене тіло все-таки можна було одягати такі кардигани, то взимку їх поєднувати з, наприклад, білою футболкою, чи можна поєднувати теж з якимись топами, або навіть можна класно поєднати з водолазкою контрастного кольору або навпаки максимально подібного відтінку, наприклад, якщо бежева водолазка і бежевий кардиган зверху, чи фісташкова водолазка і фісташковий кардиган, чи фісташкова водолазка і лавандовий кардиган, це теж буде офігезно класне поєднання. Наступний тренд, я думаю, його всі знають, як мінімум через те, що я показувала такі спідниці у відео. Це шовкові плаття, шовкові спідниці міді і взагалі шовк. І взагалі шовк. Цей тренд теж ідеально писався в літній гардероб до білих футболок, до топів, якщо ми говоримо про спідницю. Блузи можна одягати під джинси, можна одягати під якусь спідницю, вже не шовкову. А плаття, звичайно, одягати як окремий одяг. Але цей тренд теж дуже легко і дуже-дуже-дуже сильно красиво поєднувати із осіннім гардеробом. Якщо ви обираєте шовкове плаття міді, чи це може бути спідниця міді, то я порадила вам не дотримуватись тих модних канонів, які були колись, коли верхній одяг має бути довший за спідницю і має повністю прикривати. Я вважаю, що це взагалі не потрібно, це взагалі не обов'язково. І навпаки, якщо ви одягнете, наприклад, якісь ботильйони чи ботфорти, спідницю шовкову міді і тренч, і з-під тренча буде виглядати ця шовкова спідниця, це буде дуже класно виглядати, це буде офігезно виглядати. Це буде робити ваш образ більш багатослойніший. Він буде виглядати таким незавершеним і вдавати враження, що ой, я швиденько накинула цей тренч і прям побігла, не думала над своїм образом, хоча це може бути зовсім навпаки. Шовкові блузи теж ідеально можуть вписатися в осінній гардероб, звичайно, не на холодну осінь, не на зиму, але на теплу осінь спокійно з джинсами, з брюками. Шовкові плаття, звичайно, на оголене тіло в холодну осінь не одягнеш. Я не знаю, чому я називаю саме шовк, тому що, в принципі, є багато тканин, які виглядають як шовк, але це не натурально і теж так гарно блистять, тому не обов'язково шовк, просто маю на увазі, щоб воно створювало такі красиві хвилі і робилось такою гарною вуаллю. Пропоную вам шовкове плаття одягати як шовкову спідницю, можна одягати зверху светр, це буде дуже класно виглядати, вам буде набагато тепліше. А якщо поверх светру одягнути ще
піджак, чи тренч, чи пальто. Це взагалі буде супер тепло. Наступний тренд з інстаграму – це великі масивні резинки. Великі масивні обручі – це тренд якраз у нас іде від дизайнерів, від показів. Коли такі красиві кадри, ненавязчиві, ніби просто дівчину сфоткали, як вона йшла задом. І ця резинка на гульці, на хвостику, на косичці – дуже гарно виглядає, і цей тренд можна одягати просто як аксесуар, навіть не на волосся, а, наприклад, одягати таку резинку на руку. Теж буде виглядати дуже навіть симпатично і додавати таку цікаву нотку. Для когось, напевно, не зрозуміло, але воно, в принципі, виглядає дуже цікаво. І цей тренд супер легко, дуже легко, максимально легко зробити власноруч, навіть піти на секонд, купити якусь блузу чи будь-що, майку з тканини, зроблену під шовк, вирізати прямокутник, зшити з одного боку, запхати резинку, і все, вуаля, в тебе просто готова резинка. Так що ловіть лайфхак, робіть і носіть. Наступний тренд, який я вже дуже активно ношу, і як я рада, що я не викинула їх. А саме я говорю про конверси. Конверси можуть бути чорні, можуть бути білі. Найкраща висота цих конверсів – це середня довжина, не супер низькі такі, щоб були кісточки видно, і не дуже високі, це теж не дуже красиво виглядає. Але чорні можуть бути конверси, можуть бути білі, можуть бути, в принципі, з якимось і принтом. Це офігезно виглядає. Я дуже скучала за конверсами, я просто все підліткове життя проходила в них. І як же добре, реально, що я їх не викинула, тому що чорні конверси в мене стояли. Я знала, що ще прийде їхній час, я знала, що я їх ще дістану з тої тумби і буду носити. Так і сталося через 6-7 років, поки вони там стояли, і їм взагалі нічого. Конверси, звичайно, теж не дуже осінній одяг, але його можна легко одягати на теплу осінь, знову ж таки, з джинсами, з спідницями класно виглядає, з просто брюками широкими. Такий варіант, як боді, мене у нашому шопінг-влогу одягнув під штани широкі. По-різному можна одягати. Наступний цікавий тренд, який я помітила, це майки, які одягнуті нібито задом наперед. Майки, до яких ми привикли, вони йдуть переважно просто на середньої ширини лямці і з таким круглим вирізом. Я ж говорю про майки, які нібито одягнуті задом наперед, бо часто майки йдуть такі чуть-чуть хрестоподібні. Там не зовсім хрестом, як чоловічі майки, такі, знаєте, як на базарах можна часто побачити. Але воно йде звужено в одній частині. І мені дуже подобаються ці майки, бо прикрито повністю груди, але все рівно якось відкривається частина тіла і роблять дуже жіночним саме цю частину нашого тіла, хоча немає ніякої вульгарності, не відкриті груди. Просто максимально жіночно, максимально симпатично виглядає. Напишіть обов'язково внизу, як вам цей тренд. Легко одягати цієї осені, якщо одягати ті самі кардигани розщепнуті, чи під светр, чи, наприклад, одягнути таку майку, а одягнути светр з дуже глибоким вирізом, чи V-образним, чи круглим, бо зараз теж модно стало такі оверсайзові светри, але не з горловинками, навпаки, з широкими вирізами, як ми колись носили, пам'ятаєте? Все спускали на одне плече, щоб одне плече було голене. І якщо так одягнути, щоб було видно цю частину, мені здається, буде дуже класно виглядати, а під тренчі, під блейзери на тепло осінь, це навіть мова не може йти, тому що це понятно, як це класно виглядає. Наступний тренд – це широкі брюки з легких тканин. В принципі, вони можуть бути і не з легких тканин, це можуть бути і суперширокі джинси, з навпаки дуже грубого деніму. Але мені здається, класно виглядають саме такі брюки з легких тканин. Коли вони йдуть широкі зразу від верху, коли вони не облягають ні в бедрах, ні в колінах, а потім аж розширюються повністю такого прямого, навіть розширеного крою. Коли спереду йдуть такі величезні виточки, коли реально штанга красиво так переливається, робиться такими хвилями, і коли ти йдеш, вони класно мотиляються, гуляють. Також такий варіант брюків може бути із плотної тканини, теж класно виглядає. І такий варіант брюків більше підходить, коли воно йде не супер розширене донизу, а навпаки, чуть-чуть звуження, а-ля штани-банани, щось в цьому роді. Пропоную замінити вам прості класичні брюки, якщо ви ходите на навчання, в універ, там, в школу чи на роботу, у вас є якийсь дрес-код. Змінити прості класичні брюки саме на ось такий от варіант, тому що він реально дуже класно виглядає. Наступний тренд, який я бачила не дуже часто, але все рівно
деколи зустрічала. Це маленька рожева сумочка. Такі сумочки теж дуже класно виглядають з якимись пастельними відтінками і робити, наприклад, на ній акцент. Це може бути сумка-багет, це може бути просто якась мініатюрна сумочка. Велику сумку я б вам не пропонувала, саме якісь мініатюрних розмірів, але різних форм, різних відтінків. Вона може бути досить така пастельного відтінку, може бути більш яскрава. Знову ж таки, під сині джинси, під мінімалістичну футболку, під той самий кардиган. Мені здається, всі речі, які я сьогодні назву, вони всі будуть класно поєднюватись. І дуже круто в цьому тренді те, що всі ви знаєте і всі ми любимо тренчі, базові тренчі сірих, бежевих відтінків, відтінка кемел. До такого тренчу, до синіх джинсів, знову ж таки, буде ідеально пасувати яскравий акцент у виді маленької сумочки. І даю вам зразу лайфхак, який я завжди використовую, коли я хочу одягнути гарну маленьку сумочку, яку влазить тільки там один телефон чи гаманець, я завжди беру з собою ще такий молочний, білий або чорний шопер, в залежності до мого образу. Далеко не відходячи, якраз ще одним трендом є шопери. Шопери як повноцінні сумки. Такі дуже часто ми можемо зустріти у корейській моді, у французькій моді, і це дійсно класно виглядає. Якщо цей шопер виконаний з молочного кольору, з чорного, з білого, таких більш класичних кольорів, щоб він не сильно виділявся, це реально класно виглядає. У мене є шопери, які купили на секонді, ну вони реально коштували гривень 5-10, один з H&M, який я просто обожнюю. Дуже класно виглядає, реально. Також я бачила в інстаграмі багато є магазинів, які роблять хендмейд шопери, коли це просто зшита сумочка, а, наприклад, зверху намальований малюнок one line, це коли просто одною лінією якісь там зображення одною лінією. Ще одна сумка, про яку хочу сказати, це сумка, зроблена з перлин. Уже не перший сезон я бачила такі сумки у різних блогерів, тільки от недавно собі придбала, і воно теж дуже класно виглядає. Звичайно, вона не дуже зручна, не дуже носибельна, але, божечки, яка ж вона красива. Ви просто гляньте на ці сумки, як вони виглядають, як вони доповнюють фотографію, будь-який образ, як забирають просто всю увагу на себе. Єдине, що я б не порадила їх одягати, наприклад, з аксесуарами іншими перлин, наприклад, якщо у вас підвіска перлини, то не беріть сумку теж перлини. Виберіть все-таки якийсь один аксесуар з такого матеріалу. І як одягати такий тренд осінню? На холодну осінь, під тепле пальто ця сумка явно не підійде, вона буде надто ніжна, тому що вона зроблена з перлинок, і між цими перлинками видно все, що в тебе в сумці. І виходить, вона така напівпрозора. І напівпрозорий матеріал разом із таким грубим шерстяним, принаймні мені не дуже подобається, не знаю, як вам. От і все, це всі тренди з інстаграму, про які я вам хотіла сьогодні розказати. Я надіюсь, вам сподобалось це відео, я надіюсь, вам було для вас корисним. Напишіть, будь ласка, внизу, який із цих трендів з інстаграму ви уже давно носите, який взагалі з цих трендів найбільше вам сподобався. Тому обов'язково чекаю ваших коментарів внизу. Дякую вам за перегляд, до скорої зустрічі. Па-па!